Смаколики, відомі багатьом з дитинства, перетворюються на патріотичні смаколики. Дуже гарні, і справді ми сьогодні зможемо вам показати, як же можна їх приготувати, як можна вразити людей, які поруч з вами. І, звичайно ж, найголовніше, для кого це ви їх відправляєте, можливо, ви навіть зможете подарувати їх військовим чи людям, які переїхали з інших міст, і зробити їм приємне. Отож, сьогодні до нашої студії ми запросили Світлану Мороз, це така майстриня, яка вже приготувала багато, величезну кількість, ми сьогодні дізнаємося, скільки таких смаколиків повідправляла на фронт хлопцям і дівчатам, і вони з радістю все це куштували. Отож, сьогодні ми про все це будемо говорити. Світлану, ми знаємо, і знаємо, що ви чудова майстерка з приготування квітів, з шоколадних цукерок, і не тільки з шоколадних, з різних. Ось, і багато чого ви вмієте робити. Отож, сьогодні це якийсь сюрприз. Так, він очікує, чекає тут на нас. І ми справді вже в такому очікуванні, коли ось-ось вже можемо відсвяткувати щось добре, гарне для нашої України. Так? Ну і для того, щоб хлопці надихалися, ви все це робите ось в таких патріотичних відтінках, тонах. Ось, тому трошки розкриємо секрет, так? Розкриємо, так що будемо зараз розкривати. Ні, ну ви можете розповісти, що насправді ви робите і чому такі ідеї прийшли до вас і до того виконання, яке є вже на сьогодні? Ну, насправді ті, хто мене вже знають багато років, ті знають, що я вже 10 років займалася букетами цукерок. І не раз ви мене запрошували до себе на передачі. І ось якийсь момент тобі... Начебто і набридло ті цукерики, скільки ж можна. Думаєш, ну коли ж вони всі наїдяться? Ти робиш якусь паузу, а тоді думаєш, все нове – це дуже хорошо забути старе. Береш в руки блокнот, а там рецепти, які написані не в інтернеті, ручкою від руки. І тобі на очі попадається один з таких рецептів. Горішки. Горішки з сгущеним молоком. Я востаннє до цього моменту робила такі горішки, коли навчалася в школі. З братом на канікулах нам було скучно, і ми з ним жарили ці горішки на маминих сковородках. Думаю, треба це знову щось нажарить. Є час... Особливо, коли хлопці на фронті, і їм хочеться чогось такого домашнього, рідного. Думаю, оце воно. У вас хлопці воюють, так, і вам якраз хочеться передати. Ну, це звичайно, що, знаєте, як вони відчують якусь тепло, мамині руки, що це все приготували. Вони потім з задоволенням це будуть їсти. І, звичайно, що хочеться ж не лише для своїх хлопців, а їх багато. Їм треба всім понапікати, понажарювати тих горішок, так? А що ще такого? Які є потреби? От, пані Світлано, я знаю, що ви постійно якось так активно... берете участь у різних заходах, які ось там волонтери передають, чи якось ви ще хочете, така ваша власна ініціатива. Які потреби є? І вже зараз з холодами, які настають? Теплі речі. Потреби різні дуже. І, як правило, хлопці завжди пишуть їх. Вони є в всіх відкритих істочниках, яких. Тому у кожній частині є свої потреби. Я не буду їх зараз озвучувати, бо кожна якийсь батальйон, кожна якась частина, вони потребують якісь свої, щось своє, скажімо так. А то, що ми можемо робити просто для хлопців, це їх загріти своїм теплом. Так. А своїми смаколиками. Ну, смаколики, так. Це взагалі, ну, окрім того, що можна щось суттєве передавати, так? Ну, у багатьох зараз рідні, близькі, друзі воюють, і, звичайно, що хочеться щось ж передати. Особливо тоді, коли вже давно не бачилися, то всі щось передають, так? Ну, звичайно, так. Ніхто не буде осторонь, всі це роблять. І борщі закатують, і, там, і все, що завгодно. Все, що завгодно. І консервації, і сало,
і я знаю, от дуже багато всього, і вареники, і все, що завгодно, так? А ось такі от смаколики, це якраз такі, Поласувати, так, десь в кишені собі взяти, там, так, якщо вони там десь будуть. Ну, я думаю, до кишень, може, справа не дійде, вони швидше розійдуться, так, в ці горішки. До кишені, я думаю, справа не дійде, так що ми, може, відкриємо. Ну, так, вже стільки про них поговорили, вже гарно ви запакували, так це все виглядає. Пакувати так, щоб було. Дуже гарно. Ну, це, знаєте, як і зручно, гарно. О, як гарно. Ось якось так. Жовто-блакитні такі. Це було замовлення. Перші були оригінальні, такі, зовсім мамині домашні. А тоді мені кажуть, а зроби жовто-блакитні. Кажу, давайте спробуємо. І тепер пішли жовто-блакитні. Смакуйте. Так, звичайно. А хлопці, мабуть, задоволені. Просто я не собі не уявляю, як вони це все. Ну, і дівчата також, мабуть, є. Це щось таке особливе, мамине. І ще, бачите, якась присипочка ось тут на кожному горішкові. І така жовто-блакитні ось ці такі чудові смаколики. І скільки ви вже їх напекли? Ой, я не рахувала. Ні. Я просто маю на увазі, що величезними партіями. Величезними партіями я не рахувала, якщо чесно. І навіть коли були прильоти і в нас не було світла, думаю, що, хай вороги беруть, тепер я поросте. Запалили свічку, достали сковородку і під свічкою почали готувати смаколики. Думаю, ні, якщо люди ждуть, то треба готувати. Правильно. Це нас ніколи не зупинило. Це українці. Ми настільки можемо бути сильними, що в будь-яких ситуаціях, по-перше, знаходимо вихід, так? З будь-якої ситуації. Я знаю, пані Світлано, що у вас багато чого в житті траплялося, але ви завжди були переможницею. Виходили з будь-якої ситуації так, щоб це було добре, щоб це гідно виглядало і справді, щоб потім не було соромно. Це так завжди. Це ваша така от сутність, ваша натура. І тому ви маєте можливість і допомагати іншим людям, і все це робити. І рецепт, до речі, ось таких смаколиків, він ще може в когось і позалишався, так? Це там пісочне тісто. Пісочне, да. І звичайне молоко може бути з горішками, а може бути просто варене молоко. Ну, насправді є багато різних там рецептів. Я ще пам'ятаю з дитинства ці горішки, смаколики. Зараз вони повертаються вже до такої популярності, можливо, через те, що ось так люди хочуть відчути щось таке тепло, якесь домашнє, бо домашній затишок. І дуже класно це виходить. Ви на сковорідці, у вас є така форма. Класична, класична сковорідка на газу. Мені кажуть, хорошо, у вас газ, а якщо електрики нема, кажу, є печки невеличкі такі, з газовим балоном, можна їх придбати. А якщо не буде, кажу, на дровах, буржуйка на дачі. Ось так. Розтопили, нічого не зупинить. Ми на сьогодні вже стільки вже всього пройшли, як то кажуть, так, і ми вже розуміємо, морально хоча б розуміємо, що може бути все, що завгодно. Так, і без газу, без світла, без чогось іще можемо бути. Звичайно, погано, так. Погано. Але знайти вихід із ситуації вже якось можна. Хоча б морально можна підготуватися, а далі буде видно. Я думаю, так. Я теж так думаю. Я думаю, перемога буде за нами і. Ось. Пані Світлано, а що ще ваші хлопці полюбляють такого? Що ви їм ще відправляли? Відправляла домашні кекси, такі ж невеличкі, як і ці горішки. Манюньки такі, щоб взяв в руки, з'їв і ще взяв. Угу. Можна випікати, то вже таке, воно більш, скоріше, скоропортящеся якесь, це пінчер на сметані, його можна робити порціонно. Я так і робила синові у стаканчики. Відправляли пінчери в стаканчиках хлопцям. Пінчери в стаканчиках. Вони, мабуть, чекають, коли від мами вже буде посилка якась. Коли є така можливість і коли хлопці трапляються, що вони бувають тут, то завжди хочеться щось передати туди. Звичайно, то ви, мабуть, отак не спите ночами, це все готуєте, це все робите, як інакше, звичайно. Це все тут зрозуміло для кожної мами. Світлано, а скажіть ось, як передавати? Є волонтери, які можуть дістатися, є там справді такі місця, куди не дуже то і відправиш? Як завжди, це волонтери, які можуть дістатися.
От, а там вони вже якось вирішують ці питання. Ну, когось можуть відправити, можуть когось, за посилку. Ну, або якщо хлопці бувають у Дніпрі, там, на ротацію чи ще якось, то, ну, звичайно, всі хочуть передати максимум, що можна. А великі, так, у вас пакунки переважно? Різні. Я стараюсь зробити це, ну, такими невеличкими, щоб було удобно їх попередавати, бо хлопці ж не всі завжди там от гуртом, можуть бути в різних містах. Тому, ну, різні упаковки, скажімо так. Ну, тобто ви вже зараз пристосувалися до того, як це зробити краще. Ну, я просто знаю, що багато людей роблять такі заготовки, так, щоб можна було там, наприклад, залити окропом і все, у вас, наприклад, там готова вже страва. Чи це суп, чи це борщ, чи це що, те, що швидко можна приготувати, те, що дуже виручить у польових умовах. І є багато такого, що люди просто вже навчилися сушити в сушарках, і ось саме ці продукти, вони теж довго зберігаються. Ну, це може бути і м'ясо теж довгим таким зберіганням. І зараз взагалі українці вийшли вже на той новий рівень, коли, ну, незалежно від того, як фінансується і як оснащена наша армія, ми ще і так можемо допомагати. І ось ті батальйони, які сформовані в тилу, це такі жіночі батальйони, вони також працюють. І жінки з задоволенням готують і напаковують усе ось такими кількостями, які були би зручні. Так. І ось я знаю, що ви теж долучаєтесь до таких справ, і у вас постійно щось новеньке з'являється. Ну, от окрім таких солодощів, ну, що би іще хлопцям можна було би такого передавати? Ну, я маю на увазі таке, щоб було завжди при них, так, і щоб воно не псувалося, ну, щось там перекусити, як то кажуть. Це ж звичайно наше українське сало. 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 Воно не портиться в солоне. Тобто, ну, і хлопці завжди шмат сала, кусок чорного хліба, і вже дуже добре. Пані Світлана, ну, знаєте, я знаю, що ті мамині смаколики, вони найкращі, вони найтепліші, і вони зберігають завжди ось ті спогади про дитинство, про те, що колись було добре, і коли мама щось передасть, то, ну, що тут казати? То відчуття дому. Відчуття дому, воно буде завжди з нашими воїнами і завжди допоможе. Я вам дуже дякую, що ви це робите, що ви ось так дбаєте про хлопців. Я знаю, що це не просто, і у нас у багатьох зараз, мабуть, майже у всіх в Україні хтось десь воює. Але що, треба триматися і допомагати. Єдине, що ми можемо зробити, це бути разом. Я вам дуже дякую, Світлано, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться наостанок почути від вас побажання, як від мами, для усіх українців, для воїнів. Будь ласка. Мені кажеться, зараз одне бажання у всіх – це бажання миру. Скоріше, нашої перемоги, щоб наші хлопці поповертались додому, живі та здорові. І далі ми будемо відбудовувати. Роботи дуже багато. Насправді це так. І це зараз усіх нас єднає, попри те, що ми переживаємо, ми все одно разом. І справді українці сильні, українці мудрі дуже люди, і це допомагає нам і взагалі дає можливості йти далі і так відстоювати свою територію, свої міста, свої села і взагалі свої будівлі від того, що зараз ми маємо. Світлана Мороз сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам і справді бажаємо сили вам, здоров'я міцного. І щоб ви дочекалися живими, здоровими, неушкодженими своїх діточок, щоб все було добре. Дякую навзаєм.